Представники військової прокуратури міста Харкова разом із співробітниками управління запобігання корупції затримали одного з харківських воєнкомів за підозрою у хабарництві. Слідство вважає, що він взяв хабар у розмірі 500 доларів США від 23-річного громадянина. За ці гроші підполковник обіцяв визнати його непридатним до військової служби. Військовий комісар Харківської області Юрій Калгушкін підтверджує цю інформацію і радить у разі подібних порушень одразу повідомляти на гарячу лінію. Якщо затягується час надання довідки. Або якогось другого іншого документу, або, або е, здійснюються розмови про надання е, неправомірної вигади, або е, перевищення службовим становищем у всіх цих випадках і в інших випадках, які визивають сумнів у громадян України, які приходять до районних військових комісаріатів, необхідно звертатися до. На телефон гарячої лінії обласного військового комісаріату він працює цілодобово. Наразі щодо військовослужбовця ведуться слідчі дії. Справа далі має бути передана до військової прокуратури міста Харкова. У самому комісаріаті також розпочали службове розслідування, яке має виявити, чи не було якихось інших порушень з боку затриманого. Окрім цього, його буде розжалувано. Підполковник сова найближчим часом буде позбавлений військового звання і звільнений з лав Збройних сил України. Незалежна від того, того, яке рішення прийме суд відносно нього. Такі військовослужбовці не повинні проходити службу в збройних силах України. Сам підполковник служить у армії більше 20 років, має пристойну зарплатню у розмірі більше 20 тисяч гривень і став учасника бойових дій. У разі розжалування всього цього його позбавлять. А якщо у суді буде доведено провину чоловіка, він може опинитися за ґратами на строк від 8 до 12 років. Андрій Несміян, Олександр Воробйов, агентство тіл новості.